Всім привіт! Презентую вам лот тапочки жіночі бренду Esmara, Oyanta та Disney. В лоті 24 тапочок. Розмір від 36 до 41. Вартість лоту 3320 гривень. Ціна одних тапочок 138 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!